повернулися із медалями. Одне золото і три бронзи вибороли дніпровські спортсмени на Кубку України з греко-римської боротьби. На турнірі вперше чемпіонський титул виборов Дмитро Васецький. А ось на третю сходинку п'єдесталу піднялися Володимир Яковлєв, Владислав Вороной і Сергій Омелін. Двоє з них боротимуться за ліцензії на Олімпійські ігри в Токіо. Подробиці далі в сюжеті. Мить і суперник на килимі. 22-річний борець з Дніпра Дмитро Васецький перебуває на піку своєї спортивної форми. Він єдиний у збірні Дніпропетровщини, хто виграв золоту медаль на Кубку України з греко-римської боротьби. У фіналі вагової категорії до 77 кілограмів він у важкій боротьбі з рахунком 7-6 здолав свого суперника з Харкова. Весь путь на чемпіонаті України був нелегким. Ну, наверное, перша схватка, тому що боровся з таким іменитим борцом, взрослим, Дмитрием Пешковим. От з ним схватка була тяжела, ну і фінальна схватка, тому що це фінал, і суперник теж був хороший. Фінальна схватка пройшла дуже напряжена, і за що чого вдалося побити, мабуть, за великого бажання, мені здається. Це велику роль зіграла, дуже хотілося виграти, і прийшлося десь потерпіти. Натомість один із фаворитів змагань Володимир Яковлев посів на турніри лише третє місце. У поєдинку за бронзу досвідчений дніпровський борець переміг достроково. Проте спортсмен не дуже зрадів бронзовій медалі. Зізнається, був у гарній формі, але припустився простої помилки у півфіналі. Не виконав установку тренера. За виход в фінал вийшло, чуть-чуть глупо зробив і програв. Ще одну бронзову нагороду в категорії до 130 кілограмів виборов 26-річний Владислав Вороной. Дворазовий чемпіон Європи несподівано поступився у першій сутичці. Натомість в поєдинку за третє місце переміг суперника з рахунком 8-0. А все через карантин, каже спортсмен. Много ошибок було, вони дуже глупі, із-за того, що не було практики в боротьбі, на соревнованнях. Наразі спортсмени двічі на день тренуються в рідному спортивному залі Академії фізичної культури. До нових стартів борців готує Микола Ставрінов. Зараз у нас наступний ліцензійний турнір в початку мая місяця. Ми всі готуємося до нього. У нас два претендента на таких явних – це Васецький і Яковлєв. Хто-то із них буде боротися. А Мелін і Вороной там вже вони дублірують перших номерів. Вже 4 квітня спортсмени поїдуть на тренувальну базу у Конча-Заспі. Там Дмитро Васецький і Володимир Яковлев готуватимуться до відбіркового ліцензійного турніру на Олімпійські ігри в Токіо. Ліцензії розіграють 5 травня в Болгарії. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».